Без права виїхати за кордон, без права полювати та навіть мати автомобіль. Уже рік, як недобросовісних батьків ставлять в умови, щоб ті згадали за своїх же дітей. За ухиляння від сплати аліментів більше 4 місяців складено протоколи на 3000 батьків. За понад півроку – більше 1000. Останні ще й можуть притягнути до виконання суспільно-корисних робіт. Але досі немає механізму оплати такої праці. Основною проблемою, яка є, це відсутність коштів у державному бюджету на оплату таких видів робіт. А також залишається проблема – це відсутність тих осіб, яких по відношенню до яких було застосовано такий захід. Багато осіб, які є такі, які ухиляються. Є сподівання, що після утворення ОТГ цю проблему вдасться вирішити. Ми надіємося, що в нас будуть міцні і заможні територіальні громади, які зможуть один із таких заходів, як суспільно-корисні роботи, використовувати державним виконавцям і судам для того, щоб стягувати аліменти. Також на Закарпатті вже є випадок, коли горе-батьку навіть присудили 10 діб адміністративного арешту. Всього на обліку у Державній виконавчій службі є 12 тисяч документів про стягнення аліментів на утримання більше як 6 тисяч дітей, серед яких не лише чоловіки, а й жінки. З часу, як до недобросовісних батьків ввели жорсткіші умови стягнення коштів, ті сплатили 1 мільйон гривень по всій країні. Коли батьки не розуміють, а при тому ведуть, скажімо, такий інколи навіть і такий фешн-стайл життя, то ми і в одного і яхту відібрали і продали, щоб погасити заборгованість перед дітьми, в одного Феррарі. А щоб проаналізувати результати роботи за минулий та поточні роки, представники юстиції, ДВС та правоохоронці говорять про виконання рішень на зустрічі регіонального штабу. Співпраця із прокуратурою, з державною виконавчою службою і з обласною радою, воно дасть свій результат. І така проблема більше новели цього адміністративного стягнення. І десь, можливо, це буде звучати банально, неосвіченості самих голів тих рад, оскільки вони в повній мірі розуміють відповідальність за невиконання вимог закону. Це вирішується, коли громада і голови громад розуміють, що суспільно корисні роботи – це не в лапках, а це реально може надати щось громаді, то починають якось потихесеньку в діалогах. Варто додати, що часто кошти не сплачують і роботодавці, приватні і навіть державні підприємства. Тоді ДВС може реалізувати майно установи, щоб таки сплатити кошти працівникам.